Духовний світ населення дворіччя, релігійні уявлення та міфологія жителів дворіччя. У Шумері, де було багато окремих міст, кожне місто шанувало своїх місцевих богів. Поступово з об'єднанням країни релігійні уявлення ставали спільними для всього населення. Так само, як і в інших народів давнини, релігійні уявлення були тісно пов'язані з життям і заняттями людей. Шумерська міфологія лягла в основу міфології та релігійних вірувань Вавилона. Наприклад, богиня Намо злилася з Вавилонською Тіамат, богиною монстром, яка породила космос і богів. Місце Енліля та Ану. В пантеоні вавилонських богів посів бог Мардук, батько богів, який став верховним богом за часів Хамурапі. Із шумерського міфу не в силах терпіти гріхи людей, грізний бог Енліль вирішив знищити весь людський рід, пославши на землю незліченні потоки води. Тільки праведник Утна Піштім був попереджений Богом про потоп. Слухай, побудуй собі корабель, залишай своє майно і рятуй своє життя, візьми з собою на корабель трохи насіння і попарі всіх живих істот, побудував Утна Піштім міцне судно. Шість днів і сім ночей тривала буря. Кидали ковчег утна піштіма похмурі хвилі. Доки не опинився він біля гори Ніцер. У пошуках землі випустив голуба, але птах повернувся. Так само повернулася, не знайшовши землі ластівка. Ворон же, побачивши спад води, не повернувся. Розвиток писемності та наукових знань Шумери ще наприкінці 4-го на початку III тисячоліття до нашої ери винайшли першу систему писемності, що дійшла до наших днів Клинопис. Під час розкопок столиці Асирії Неневії в руїнах палацу царя Ашурбаніпала VII століття до нашої ери, археологи знайшли понад 20 тисяч глиняних табличок. Завдяки першій в історії бібліотеці Ашурбаніпала ми добре знаємо історію, міфи і легенди шумерів, вавилонян та асирійців. їхні наукові досягнення. Освіта в шумері. Шумерські школи, які називалися едуба будинки табличок. Діяли при храмах. На чолі школи стояв батько дому табличок, що одночасно був учителем. Були й інші вчителі, старші брати. За порядком і дисципліною стежив наглядач то, що має хлист у школі. Навчалися тільки хлопчики, яких називали синами дому табличок. За навчання дітей батькам доводилося багато платити. Жителі дворіччя здійснили низку важливих наукових відкриттів, якими ми послуговуємось і досі. Вавилоняни впровадили систему обліку, засновану на числі 60. Саме із цієї системи до нас дійшли розподіл години на 60 хвилин, хвилини на 60 секунд, а також число градусів у колі. 60 помножити на 6 360 градусів. Вавилон, батьківщина Зодіако. Виокремлення Зодіаку як кола небесної сфери, уздовж якого відбувається видимий рух місяця, сонця і планет, сталося у Вавилоні на початку VII століття до нашої ери. Поділ Зодіако на 12 рівних частин по 30 градусів здійснено, ймовірно, на початку V століття до нашої ери. У вавилонських астрономічних щоденниках 12 зодіакальних сузір'їв згадується з кінця 5 початку 4 століття до нашої ери. Поділ зодіаку на 36 12 ділянок був зумовлений шістидесятковою системою числення Вавилона. Пам'ятки мистецтва цивілізації Дворіття. Вавилон вражав сучасників своєю величчю. Чудовою була брама богині Іштар. Вежі цих воріт були облицьовані різнобарвними глазурованими цеглинами на темно-синьому тлі, яких виділялися опуклі білі та жовті бики, фантастичні тварини, коричневі лютелеви із золотими гривами. Чудом світу вважали давні греки величезну, семиповерхову, 90 метрову вежу. Зикурат, відомо як Вавилонська вежа, це була одна з найвищих будівель того часу. Вежа здавалася гігантськими різнобарними сходами, що ведуть до неба. Ще одним чудом світу були висячі сади Семіраміди. Сади заклали за наказом царя на вухо до носора другого для його дружини мідійської принцеси Амітіс. Вона сумувала за батьківщиною. Мідією, яка мала значно різноманітнішу природу ніж Вавилон, сади були розташовані на терасах, тому здавалося, що вони висять у повітрі. Але для того, щоб це чудо існувало, раби цілий день крутили водопідйомні колеса і черпали шкіряними відрами воду з річки для поливу царських садів. Згодом у легендах ім'я Амітіс замінилося на ім'я асирійської цариці Семіраміди, яка жила за 200 років до спорудження дивосадів.